гуляти, да, лазили, жрать просили, помитися ходили. Ну, я їх культурно пошлав. У мене в підвалі картошка була, та там два ящика, ну, немає. Вони ж тут жили, це по-любому. Курі були, там нема ні одної курки, нічого. Все, якось це ще случайно, що солярку заховав, там трохи там солярка вставалася. Розбомбили хату. Зараз живу тут на квартирі. А тут і внуки, діти виросли. Блін, тепер хати немає.